Але ще одну тему хочемо з вами обговорити. Збройні сили України знищили базу вагнерівців на окупованій Луганщині. Вижив лише один рашист, заявив голова ОВА Сергій Гайдай. Далі його зацитую. Цього разу запалала база ПВК «Вагнер». Збройні сили завдали по ній влучного удару. Вижив лише один росіянин. Ворожа база розташована на місцевому стадіоні у Кадіївці, яку росіяни нахабно окупували у 2014 році. За непідтвердженою інформацією, серед групи російських найманців міг знаходитись і їхній патрон, повар Путіна Євген Пригожин. Ця інформація нині перевіряється. Пане Мирославе, як ви вважаєте, чи дійсно Пригожин міг бути там? Що його туди занесло? Якими вітрами? Чому він не керує своїми посіпаками десь віддалено? Ну і врешті, що далі буде з ПВК «Вагнер», якщо дійсно повара Путіна Пригожина вбили? Це фейкова фігура. Ну, і дійсно така людина є, але насправді він не здійснює керування якогось Вагнерів. Вагнерівці керуються головним розвідувальним управлінням Російської Федерації. Саме тому вони беруть участь в боях не тільки в Україні, а брали участь на Близькому Сході, за кордоном, брали участь в різних операціях. Пригожин – це така фігура, на яку просто схилається, це фігура прикриття. Але, в принципі, він і міг там знаходитись. Я не здивуюся про це. Тому що потрібно, ви ж бачите, що Путін навіть своїх генералів і навіть генеральний штаб, як це було нещодавно з Герасимовим, відправляє на фронт, тому що настільки жахливі результати, вони не досягли жодної стратегічної мети в Україні. Путін в гніві відправляє своїх генералів керувати операцію безпосередньо тут місце подій. Це як покарання, розумієте, як гнів. Тому я не здивуюся, якщо б могли відправити. Ми бачили, що і Кадиров приїздив в Україну під час подій в лютому. Він не брав участі в боях, але катував полонених, вкрав прекрасну українську броньовану машину «Новатор», на якій зараз, судячи по слухах, роз'їжджає в Чечні. Це все робиться, якщо і робиться, більше для медійного піару і про демонстрацію Путіну, що от вони тут безпосередньо, прямо на фронті, от що вони тут намагаються щось дати ради якоїсь і жахливій ситуації, яка сталася. Російська Федерація за 3 місяці війни в Україні втратила людей, техніки, майна, але головне людей, офіцерів, пілотів, різних фахівців, різних військових спеціальностей більше, ніж весь Радянський Союз за 15 років війни в Афганістані. Це за 3 місяці. Тому, звичайно, розгніваний Путін змушений топати ніжкою і відправляти сюди різних фігур. Тому не здивуюся, якщо Пригожин міг тут з'явитися. Але я впевнений, що він фігура номінальна і безпосередньо керівництвом бойовим цим підрозділом не веде. Пане Мирославе, почули вас. Вдячні, що знайшли час і доєдналися до нашої розмови. Мирослав Гай, військовий та громадський діяч, був з нами на прямому зв'язку.